Opel Kadett LS 1969 року – маленький автомобіль з великою історією. Іноді справжні легенди автомобільного світу народжуються не серед дорогих спортивних машин і не серед розкішних лімузинів. Часто вони з'являються там, де інженери намагаються створити простий, доступний і надійний автомобіль для звичайних людей. Саме таким автомобілем став Opel Kadett LS 1969 року. На перший погляд це невелике купе виглядає скромно. Невеликий кузов, прості лінії, тонкі хромовані бампери і компактні колеса. Але за цією скромною зовнішністю ховається дуже цікава історія. Цей автомобіль став одним із символів європейської автомобільної культури кінця 60-х років. І сьогодні ми поговоримо про рідкісні факти, цікаві деталі та маловідомі історії, пов'язані з цим автомобілем. Як з'явився Кадет? Історія цієї моделі починається ще задовго до 1969 року. Після Другої світової війни Європа почала активно відновлюватися. Люди отримували роботу, міста будувалися заново, а разом із цим зростала і потреба у доступних автомобілях. Компанія Opel вирішила створити компактний автомобіль для середнього класу. Перший Кадет з'явився ще у 30-х роках, але справжній успіх прийшов значно пізніше. У середині 60-х років інженери представили нове покоління Kadett B. Саме на базі цієї моделі і був створений Kadett LS. Що означає LS? Багато автомобільних фанатів сьогодні думають, що позначення LS означає щось пов'язане з потужним двигуном. Але насправді це скорочення від німецьких слів люксус спорт. Тобто це була більш комфортна і трохи спортивніша версія звичайного Кадета. Автомобіль отримав більше хрому на кузові, кращі сидіння, більш приємні матеріали салону, декоративні елементи інтер'єру. Фактично це був спосіб зробити маленький автомобіль трохи престижнішим. Дизайн автомобіля. Якщо уважно подивитися на Kadett LS, можна побачити типові риси автомобільного дизайну 60-х років. Кузов має плавні лінії, але водночас виглядає дуже акуратно. Передня частина автомобіля прикрашена прямокутною решіткою радіатора і круглими фарами. Хромований бампер виглядає дуже тонким у порівнянні з сучасними автомобілями. Це тому, що у ті роки правила безпеки були набагато простішими. Цікавий факт, дизайн цієї машини частково створювався під впливом американських автомобілів. У 60-ті роки багато європейських дизайнерів надихалися стилем машин зі Сполучених Штатів. Тому навіть маленький німецький автомобіль отримав певні американські риси. Купе для молоді. Версія купе була особливо популярною серед молодих водіїв. Вона виглядала більш спортивно. Довгі двері, похилий задній дах і компактні пропорції робили автомобіль дуже стильним. У ті роки це була одна з найдоступніших машин, яка виглядала майже як спортивне авто. Саме тому багато молодих людей мріяли про такий автомобіль. Двигуни. Під капотом Кадета встановлювалися невеликі бензинові двигуни. Найчастіше це були мотори об'ємом 1,1 літра, 1,2 літра, 1,5 літра. Потужність таких двигунів могла складати приблизно від 50 до 70 кінських сил. Сьогодні це звучить дуже скромно. Але для невеликого автомобіля того часу цього було більш ніж достатньо. Максимальна швидкість могла досягати приблизно 150 км на годину. Для кінця 60-х років це був дуже хороший показник. Дуже легкий автомобіль. Одна з причин гарної динаміки – невелика вага машини. Кадет важив приблизно 750 кг. Це майже вдвічі менше, ніж вага багатьох сучасних автомобілів. Саме тому навіть невеликий двигун міг забезпечити досить жвавий розгін. Простота конструкції. Ще одна причина популярності цього автомобіля – його проста конструкція.
У машині не було складної електроніки. Усі системи були максимально простими. Завдяки цьому автомобіль легко ремонтувався навіть у звичайному гаражі. Багато власників самостійно обслуговували свої машини. Це зробило Кадет дуже популярним серед автолюбителів. Великий успіх продажів. Кадет покоління Б став одним із найуспішніших автомобілів компанії Opel. За кілька років було продано понад 2 мільйони автомобілів. Для того часу це був величезний результат. Машини продавалися по всій Європі. Їх можна було побачити у Німеччині, Франції, Італії, Бельгії та багатьох інших країнах. Цікавий факт про Америку. Не всі знають, але Кадет продавався навіть у Сполучених Штатах. Автомобіль експортувався туди через дилерів General Motors. Для американців це була незвичайна машина, маленька, економна і дуже проста. У той час у США почали зростати ціни на паливо, тому інтерес до компактних автомобілів почав збільшуватися. Популярність у автоспорті. Незважаючи на невелику потужність, Кадет іноді використовували навіть у автоспорті. Його легкий кузов і проста конструкція дозволяли легко модифікувати автомобіль. Деякі команди встановлювали більш потужні двигуни і використовували машину у ралі. Це зробило Кадет досить відомим серед аматорських гонщиків. Салон автомобіля. Салон Кадета був дуже простим. Перед водієм знаходилася велика кругла панель приладів. Кермо було тонким і великим. Сидіння були досить м'якими, що робило поїздки комфортними. У версії LS салон виглядав трохи більш розкішно. Використовувалися кращі матеріали і декоративні елементи. Скільки коштував автомобіль? У кінці 60-х років Кадет був одним із найдоступніших автомобілів у Німеччині. Саме тому його часто купували молоді сім'ї. Це була машина, яка дозволяла вперше відчути свободу власного транспорту. Кадет сьогодні. Сьогодні такі автомобілі стали справжніми класичними машинами. Добре збережені екземпляри дуже цінуються серед колекціонерів. Особливо рідкісними вважаються версії купе у гарному стані. На автомобільних виставках такі машини завжди привертають увагу. Люди підходять, розглядають хромовані деталі і згадують епоху 60-х років. Чому цей автомобіль важливий? Opel Kadett LS став одним із тих автомобілів, які допомогли зробити особистий транспорт доступним для мільйонів людей. Це був не просто автомобіль. Це був символ нової епохи, коли звичайні сім'ї могли дозволити собі власну машину. Саме такі автомобілі створили сучасну автомобільну культуру Європи. Висновок. І хоча сьогодні на дорогах майже неможливо побачити Кадет 1969 року, його історія продовжує жити серед колекціонерів та автомобільних фанатів. Це нагадування про часи, коли автомобілі були простими, легкими і дуже душевними. І, можливо, саме тому такі машини досі викликають щиру посмішку у людей, які їх бачать. Бо іноді маленький автомобіль може мати справді велику історію.